Да,
Акцент атаки на протилежний фланг. Федорів, центр. Мока. Один в один обіграє. Мока вже у штрафний майданчик. Ішов подача. І таки влітає м'яч у ворота. 90-та хвилина. Олімпік в більшості досягає свого. Зірка трималась. Трималась, але не дотрималась. Хоча була дуже близькою. І певною мірою, можливо, навіть так от і шкода по-людськи, так, команду Романа Монарьова, яка в дев'ятьох захищалась, але пропускає на останній хвилині основного часу, на 90-й хвилині рахунок змінюється на 1-0. Чекаємо повтор епізоду, і щоб побачити, чи міг Євген Паст врятувати, чи все-таки був безсилим в даній ситуації. Ну, велику роботу тут Мока зробив, пройшов, подав. І зовсім невелику доторку до м'яча вистачило, щоб відправити м'яч у ворота. Звинувачувати Паста, звичайно, не можна. Тут захисники повинні були допрацювати і зіграти більш надійніше. Ну, нічого не вдієш, 1-0. Олімпік виходить вперед. Тут навіть, можливо, і автогол стався. Чи не від Павла полегенька м'яч опинився. Ну, бачимо, що все-таки на Павла полегенька записаний автогол на 90-й хвилині, хоча диктор по стадіону оголосив, що це був Тарас Качараб, а все-таки це був Павло полегенько. 1-0 завдяки цьому автоголу Олімпік, можна сказати, дотискає свого суперника, граючи фактично тривалий час в плюс 2 гравці, і зусиллями автоголу досягає свого. Усі цифри сухі після цього матчу на ваших телеекранах, бачимо перевагу Олімпіка. А цю трансляцію ми будемо завершувати і зі стадіону «Динамо». Матч для вас коментував Роман Тимощук. До нових зустрічей!